Різдвяний концерт «Різдво Христово славимо» відлунав у залі Свято-Троїцького кафедрального собору, на який завітали чернігівські родини. Слух дітей та їхніх батьків пестили мелодійні співи учнів недільної школи Спасу Преображенського собору про народження Спасителя. Діти співають в цьому хорі багато вже років, і ми дуже вдячні за можливість виступати, дарити людям радість на усі свята. Святковий різдвяний захід, започаткований за ініціативи народного депутата з фракції «Батьківщина» Валерія Дубіля, проходить у Чернігові вже сьомий рік поспіль. Головною метою дійства є звеселити та наповнити добром серця людей. Ви знаєте, проводиться така акція. Депутат Верховного Совета Валерия Дубеля, который очень верующий человек, который имеет семью, детей много. И он хочет тоже, как волхвы принесли дары младенцу Христу вот, с Дальнего Востока, так и он. Каждый хочет привезти подарки, дары каждым детям, которые здесь собрались, чтобы именно и концерт это поставить, и именно возвеселить немножко это детей и родителей. Під час концерту вихованці недільної школи виконали зо два десятки різдвяних пісень. Тепло та спокій на душі, за словами присутніх, і стало відлунням цих співів. Співи дуже гарні, дуже нам сподобалося. Такі прямо заспокійливі і весело, і чувствується, що свято. Пісня була класна. Там хор цілий був. Мені сподобалось, настрій такий веселий. Зі слів очільника Чернігівської батьківщини, депутата обласної ради Дмитра Іванова, концерт дозволив по-справжньому відчути радість світлого свята Різдва Христового. Ну, я впевнений в тому, що така атмосфера дружня і приємна була в усьому залі. Я хочу сказати, що я сам відчув таке натхнення, підняти настрій. Ми сьогодні побачили посмішки дітей, посмішки батьків. Я впевнений, що це якраз святкова різдвяна атмосфера. Традиційно по закінченню різдвяних співів усі діти отримали смачні подарунки від постійних партнерів заходу – волонтерів благодійного фонду «Європа» та команди «Батьківщини Чернігівщини».